Герой нашого наступного матеріалу до Верховної Ради не збирається. Його цілком влаштовує сцена. Юрій Великий, саме він став тим, хто в 95-му кварталі пародіює Володимира Зеленського. Окрім Зеленського, Юрій легко перетворюється на Юрія Луценка, Андрія Парубія та Олега Ляшка. Як він може бути кимось, ми вже бачили. А який він насправді, Юрій Великий, дізнаємось просто зараз у ЖВЛ. Він український комік та нове обличчя 95-го кварталу. Саме його обрали на роль головного пародиста президента України. І тепер оновлений Володимир Зеленський, а точніше його копія Юрій Великий, зриває овації залу. Вийдіть отсюда! Я говорю, вийдіть отсюда, сміхун! Ексклюзивно для ЖВЛ. Юрій розповів, чому збирався ставити на кар'єрі хрест. Я довго не мог зрозуміти, що далі, що я буду робити, я ж не вмію один писати. Як пережив розриви з одвічним напарником. Мені залишилось пожелати удачі просто йому. Як проходив кастинг на пародиста президента України. Юрчик, треба тобі поработати над образом, що ж не дуже схоже. Кого з українських політиків найважче пародіювати? Мені, як пародисту, наприклад, старий парламент, ну, гораздо більше підходив. Вчора пройшовся по Дерибасовській, взагалі ніхто не узнав. Талант до пародій Юрій Великий відкрив у собі ще з самого дитинства. І дуже сильно завдячує у цьому своїй мамі. Адже саме вона стала першою людиною, кого Юра перекривив, коли йому було усього 6 років. Я не розумів, що це смішно. Просто показував, як мені казалось. І вони всі дуже сміялись. Та попри очевидний природний талант, працювати Великий мріяв юристом. За дипломом пішов у рідний Одеський морський університет, де й познайомився з майбутнім колегою Сергієм Цвіловським. Виступали, починали з КВН, у нас була команда флібустьєри. Диплом юриста Юра отримав, але за фахом не працював ні дня. КВН і сцена так захопили хлопців, що після закінчення університету вони з Цвіловським створили дует «Брати Шумахери». Вдвох підкорювали сцени маленьких одеських клубів. Там їх і знайшов Володимир Зеленський, тоді вже лідер найуспішнішого комедійного шоу в Україні. Показали дуже хорошу пародію на Михайла Ніколаєвича Задорнова. Я Михаїл! Майкл. Какой Майкл, придурок ти? Я просто сразу увидел по глазам, що вот редактор їм нравится этот номер. Акторів у 95-му кварталі вистачало, але вкрай бракувало толкових авторів та сценаристів. Тож Шумахерам запропонували приєднатися до команди за лаштунками. Хоч і розумів, який це прорив у його кар'єрі, але переїзд з Одеси до Києва Юрій переживав важко. Наверное, перші года півтора я не мог найти себя. Робота, дом. Каждые выходные пытался в Одессу ездить, потому что тяжело, ну ти вот тебе чего-то не хватает. Щоденна писанина в офісі перетворилася на суцільний день бабака. Юра прагнув вийти на сцену, тому домовився, що писати буде не тільки для інших акторів, але й для себе. Номера, які ми приносили, но вони не подошли в общий концерт, ми вже брали їх, перерабатували, під себе перестраювали і потім показували. Найбільшу популярність Юрі принесла роль Андрія Парубія. Я пропускав шоу. Бата хлопре. Але тому що я. Хоча спочатку редактори «Кварталу» його навіть не оцінили. Але вийти і спробувати свої сили на сцені Великому дозволили. І от перші мої якісь пане президент, ти просто від себе якийсь вот, ну, нес повністю набор звуків. Там овації секунд 20, наверное, були. І я от з цього моменту зрозумів, все, номер пройде, хто би що не говорив. Великий з Цвіловським 7 років писали для «Кварталу», як раптом приголомшили усіх своїм звільненням. Ми хотіли більше розвиватися актерськи, тому що там из концерта в концерт это становилось какой-то рутиной такой, ну, для нас. Після виходу з «Кварталу» Юрі та Сергію майже одразу пропонують вести власне шоу на провідному каналі України. Менш як за 2 роки хлопці написали 13 повноцінних концертних програм, які відіграли буквально вдвох. Ми за концерт ми по 8, по 9 номерів грали, а то і більше. Ми, звісно, нам дуже тяжело, дико тяжело було.
Але коли їхні обличчя вже почали не сходити за фіш, хлопці приголомшили усю країну. Шоу закривається, дует «Брати Шумахери» розпадається. Виявляється, Сергій вирішив емігрувати. Случайно сообщив об этом. Возможно, он не планировал сообщать. Це стало справжньою несподіванкою не тільки для глядачів. Юрій неначе отримав піддих. Канал не продлевает с нами контракт. В это же время, с разницей в 2 дня, я узнаю, что Сережа собирается переезжать. Господи, а как дальше? Ну ты привык. В 2005 году мы придумали братьев Шумахеров, і от з цього часу ми вдвоєм практично жили. Залишившись на самоті, Юра все ж знайшов сили відкинути всі образи на колишнього колегу та працювати далі. Я розумію, що це його вибір, я не можу його тримати. Чоловік вирішив, я тому мені залишилось пожелати удачі просто йому. Ви спілкуєтесь зараз, да? Ми, коли він приїжджає, ми іноді пересікаємося. Великий зізнається, що насправді спершу не знав, що йому робити та куди йти. Тому вирішив відзняти відеопародію на Віктора Януковича та викласти її на Ютуб. Коли я узнав о результатах виборів, я, м'яко говоря, А таке можна говорити? І усього за кілька місяців його передивились більше ніж 600 тисяч людей. Та одним Ютубом ситий не будеш. Тому через кілька місяців роздумів Великий вирішив повернутися у 95-й квартал. Я розумів, що квартал, скажу прямо, в ослабленому стані, тому що ушел чоловік, який, ну, був фронтмен. Тому, звісно ж, я предложив свої услуги. Але Юрій не очікував, що він не просто пригодиться кварталівцям, а займе ключову роль у студії. Якщо ви подумали, що по блату, то ні. Великий на загальних умовах пройшов кастинг і отримав, напевно, найбільш значущу роль у своєму житті – пародиста Зеленського. Владимир. Владимир. Ні, це переводити не треба. Мене всі знають. Окей. Після виступлення вже він зайшов в гримерку к нам. Він так, ну, в шутку, звісно, сказав: "Юрчик, треба тебе поработати над образом, ще ж не дуже похоже, не дуже". Я йому сказав: "Хорошо, я вам". Зараз Юра підшуковує собі нових персонажів, щоб асоціюватися у глядача не лише із Зеленським. В оновленому кварталі вже встиг спародіювати Іллю Киву та Святослава Вакарчука. Тобто мені, як пародисту, наприклад, старий парламент, ну, гораздо більше підходив. Так тільки як пародисту, да. Тому що там були вже полюбившиеся зрителям образи, якісь інтересні для юмора персонажі. Ну, я жду, що зараз от якісь нові лица, або старі лица парламенту все-таки дадуть багато інтересних поводів. Він вже закохав у себе публіку своїми пародіями на Зеленського. Та й досі продовжує працювати не лише як актор, але й як один з авторів текстів «Кварталу». А ще виховує нове покоління пародистів у ролі своєї шестирічної донечки. Она у меня очень творческий ребенок. Мы с нею вместе, кстати, какие-то пародии. Я ей показывал, как там нужно пародию на Виктора Федоровича, например. Ребенок, я говорю: "Катюша, попробуй вот так вот немножечко". И она там пыталась. Это очень смешно получалось, конечно. Да, ну, может быть, это мне так очень смешно, потому что это моя дочь. Но тем не менее.